Мешканці 12-го кварталу Дніпра вже 3 роки поспіль беруть участь у програмі «Бюджет участі». Кажуть, вона не лише покращує простір навколо, але й згуртовує людей. За цей час у програмі перемогли 3 їхні проєкти на суму понад 3 мільйона гривень. Завдяки цьому люди облаштували у дворі на Гладкова 38 дитячий майданчик з гумовим покриттям та спортивну зону, а також розбили міні-сквер. З'явилася доріжка, а уздовж неї – глави. У лідерах цьогорічного голосування в бюджеті участі ще 5 їхніх ініціатив. 3 проекти, щоб улучшити ту інфраструктуру, яка є в дворі. Это сделать резиновое подкрытие под турниками, дорожку со школы и выложить вокруг теннисных столов плиткой. И 2 проекта было уже пробный так вариант, который мы попробовали для дома сделать, заменить коммуникации и электропроводку. З кожним роком змінюють свій житловий масив і мешканці Соколу. Тут вже сформувався кістяк активістів, які своєю ініціативністю та запалом об'єднали місцевих жителів і всі разом дбають про район. Цьогоріч вони також подали на конкурс кілька проєктів, спрямованих на благоустрій бульвару Слави. Зокрема, хочуть облаштувати пішохідну зону та відновити на масиві зелені насадження. Авторка проєкту каже, прагнуть, аби навколо було комфортно. Бюджет участі – це дуже сильна програма для людей, які живуть на своїх містах і хочуть преобразити свої райони. Это реально рычаг для того, чтобы воплотить свои прекрасные идеи, вдохнуть душу в свой массив, в свой дом, в свой район, так, чтобы нам было приятно здесь жить и растить своих детей. Наразі Дніпро входить до трійки лідерів України за програмою «Бюджет участі». Щороку до нього долучається все більше дніпрян. Зараз на фініші 5-й етап конкурсу. Мер та представники профільного департаменту міськради зустрілися з авторами проєктів, які є лідерами голосування. Були рекомендації стосовно того, як звернути увагу на мікрорайони, на потреби населення, і в тому числі, як змінювати положення про бюджет участі, аби люди мали змогу більше доводити владі інформації стосовно того, як би вони хотіли, аби які проєкти реалізовувалися у місті. За 4 роки на ініціативи городян з міського бюджету виділили майже 140 мільйонів гривень, і щороку фінансування збільшується. На проєкти переможці 5-го етапу, які втілять у 2021-му, спрямують майже 48 мільйонів гривень. На останньому етапі ми із-за коронавірусу перенесли голосування по партипаціторному бюджету на кілька тижнів, то деякі із проєктів, в частності 10 проєктів, які фактично підійшли до фінішу і набрали достатньо кількість голосів, але не потрапили в фінал, вони будуть просто віддільно профінансовані із міського бюджету на суму 7 мільйонів гривень. Фінансування 6-го етапу бюджету участі планують збільшити на 10 мільйонів гривень. Альона Вєтрова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».